Quinta ricchezza e povertà. Сьогодні Галина Шевчук спекла для родини бісквітний торт. Каже, готувати випічку почала під час декретної відпустки. По приготуванню завжди поради давала тільки мама. Мама моя кондитер, вона кондитером працювала більше ніж 20 років, тому я завжди прислухалась до її порад. Також рецепти випічки Галина Шевчук придумує сама. Потім, каже, вдосконалює їх і записує у кулінарну книгу. Я дуже люблю експериментувати з тортами, з рецептами тортів. Так, я удосконалила свій рецепт сирника, який потім уже я почала додавати велику кількість різних сухофруктів, шоколаду, кусочки білого, темного. І він надзвичайно смачний. Виходить навіть кращий за попередній базовий рецепт. Випікає жінка у вільний час від роботи. Розповідає, до карантину гастролювала містами Польщі як солістка гурту «Черемшина» з України. Зараз співає онлайн. Тепер уже поєднувати кулінарію і співи набагато легше, тому що все ж таки я віддала перевагу музиці і кондитерство залишилось у мене як просто як хобі. Галина Шевчук каже, під час карантину також почала готувати десерти італійської кухні. Так співпало, що і музика, і кулінарія пов'язані, бо саме зараз я, власне, працюю над твором італійського композитора Бартоломео Косенце. Ми з ним познайомились в період карантину. Оригіна дель Янджелі. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.